Ось і прийшов час підвести підсумки 2018 року. Можливо, що важчого, ніж 2017. Нам важко, але ми віримо в світле майбутнє. Здається мені, що ми щороку стаємо сильніші. Наше майбутнє починається в цих стінах. З першого уроку чи тренування? З першої настанови чи поради, з першої поразки або перемоги. Ми виховуємо свідоме та здорове покоління. Яким був 2018 рік для нас? Традиційно ми успішно виступили в чемпіонаті України. Команда Дмитра Юрійовича вийшла у фінальну частину і потрапила в четвірку найкращих. Георгія Єрмакова визнали найкращим гравцем Києва. Наші випускники, наші найдоросліші діти роз'їжджаються по професійним клубам. А найменші для себе підкорили вершини. Ми стільки усього зробили. Але найкраще те, що в 2019 році ми зробимо ще більше. Лише власним прикладом та завзяттям ми досягнемо поставлених цілей. Ми одна велика сім'я, де кожен підтримує і допоможе. Бажаємо, щоб ви були завжди зі своїми близькими. Хай вам усьому таланить. А здоров'я ніколи не підводить. Нехай збуваються усі ваші мрії. Разом ми зможемо все. Ми народжені, щоб бути щасливими. Нехай 2019-й подарує безліч яскравих емоцій. З Новим роком, друзі!